відсутність електропостачання створює певні незручності, а особливо, коли електрики немає від кількох годин до кількох діб. Українці рятуються, хто як може. Для того, аби мати електрику, купують генератори або планують це зробити, використовують нагрівальні засоби і інші прилади, аби зігрітися. Про що треба при цьому пам'ятати? Про це ми будемо говорити з Сергієм Яцхом. Він начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. Чи фіксувалися якісь випадки, коли вже неприємність, якісь випадки негарні вже сталися у нашій області? В цілому статистика невтішна. Пожеж в області на сьогоднішній день виникло понад 1600 одиниць. Ріст пожеж складає біля 25%. Порівняно з минулим роком. Основними причинами виникнення пожеж – це є необережне поводження з вогнем, в переважній більшості це куріння. Наступна причина – це порушення правил експлуатації електромереж та електрообладнання. І порушення правил експлуатації пічного опалення. Вже на сьогоднішній день внаслідок пожеж загинуло 56 людей в області. Безпосередньо вчора в Кам'янець-Подільському районі загинула літня пара внаслідок неправильної експлуатації пічного опалення та отруєння щадним газом. Що стосується безпосередньо генераторів, ми всі розуміємо, що люди в час відключення електроенергії, агресії Російської Федерації хочуть якимось альтернативними джерелами зігріти своє помешкання, приготувати їжу, забезпечити мінімальні комфортні умови. Чи можете сказати, генератори, їх різновиди, від марки чи конструкції залежить ступінь небезпеки генератора? Ну, ступінь небезпеки залежить від фактично його потужності і вмісту пального в ньому всередині. Ну і, звичайно, від марки, тому що якщо взяти марку невідомого виробника, як то кажуть, з-під небесної, то якість може бути невідповідною. Сумнівною. Тому Державна служба з надзвичайних ситуацій рекомендує придбати генератор лише в авторизованих точках продажу, спеціалізованих, не на стихійних ринках. Генератор при покупці має бути забезпечений відповідною документацією, паспортом та інструкцією заводу-виробника, в яких буде чітко зазначено всі вимоги до нього і як ним користуватись. Правила користування. А от, знаєте, є такі поради власними руками генератор змайструвати. Як ви ставитеся до цього? Ну, у нас талановита нація кулібіних, нас багато, але ми ставимося до цього критично і негативно, тому що для масового обладнання, яке становить певну небезпеку, передбачено лише заводське виготовлення, яке передбачає певні стандарти, їх дотримання, контроль продукції на заводі-виробнику. Тому не рекомендуємо, звичайно, в домашніх умовах щось майструвати. Уявімо, що вже куплений генератор, його треба десь встановити. Якщо ви придбали генератор, його необхідно встановлювати лише на відкритому повітрі. Лише. Жодних виключень немає, в приміщеннях суворо заборонено. На відкритому повітрі, на відстані не менше 6 метрів від будівель, вікон, дверей і так далі. Далі. Необхідно робити перерви в роботі генератора, які передбачені інструкцією. В залежності від потужності генератора він може працювати 5-7 годин, 2-3 години має відпочити, так сказати. Що стосується пального, заправляти пальне необхідно лише в вимкненому генераторі і який охолоджений від роботи. Тому що розлив пального, потрапляння на нагріті елементи двигуна генератора може призвести до вибуху. Взагалі, підключення генератора рекомендуємо використовувати лише кваліфікованих фахівців, які мають відповідні знання в даній сфері. Заборонено вмикати генератор безпосередньо в розетку вашого житлового приміщення чи офісу. Має бути спеціаліст з електробезпеки, який в відному щиті передбачить відповідний автомат захисту, до якого під'єднає цей генератор. Тоді це буде правильно. А що можна підключати до генератора? Які побутові прилади? Все залежить від його потужності. Якщо генератор розрахований на 4, 5, 6 кВт, то розрахункову потужність всіх приладів і можна підключати. А інверторний генератор? Інверторний генератор відрізняється принципом роботи, а потужність в нього також якась є нормативна. 2, 3, 5 кВт. Він має просто
ну, тихіший обладнання, кажуть, трошки економніше. Ага, от ви сказали про тихіший. Ну, ми всі чули, як гучно працюють генератори. А чи можна його розмістити в якомусь такому звукопоглинаючому коробі, аби не нервувати сусідів? Ну, це більше стосується санітарних норм, шумове законодавство. Так. А чи це буде небезпечно? Наша вимога – це захищати його від атмосферних опадів все-таки. От. Він має бути вологозахищений. Або вологе середовище, або атмосферні опади на нього не повинні потрапляти. Тому ну, дахи, навіси необхідно влаштовувати. Що стосується шуму, ну, звичайно, є певні обмеження по нормах для житлових приміщень в межах 60-70 дБ, а генератори зазвичай понад 90. Тому відповідні порушення санітарного законодавства, звичайно, є. Ну, тут уже вибирати. Чи порозумітися з сусідами, чи користуватися разом, чи... Ну, іти на компроміс. Звичайно, ну, в таких умовах сьогодення, то, я думаю, сусіди можуть знайти спільну мову між собою. Так. Ну, там... Але, повторюся, заборонено їх встановлювати в квартирах, на балконах. От там компромісів немає. Компромісів немає. Необхідно знаходити цивілізовані методи отримання електроенергії. Так, так. А чи можна якийсь потужний генератор встановити десь там, де належить йому бути, з дотриманням усіх вимог для будинку багатоповерхового? Звичайно, ну, але необхідно розрахувати потужність цього будинку з урахуванням всіх приладів. Мешканці мають бути попереджені про якісь обмеження в її використанні. Ну, не все відразу вмикати. І тоді буде зрозуміло, якої потужності необхідний генератор для повноцінної роботи будинку. І це, ну, відповідно, ну, треба відповідальність. То коштів прийде, так. Що він буде коштувати певну суму, угу, яку не всі зможуть потягнути. Знаєте, добре як добре. Раптом щось не так. Я про відповідальність. Чи має бути відповідальний? Ну, в будинку приватному, звісно, той, хто його встановив, господар, відповідає. А якщо це магазин чи якийсь торговий центр, то має бути людина відповідальна, яка дійсно вмикає, вимикає, заправляє пальним. В цілому на кожному об'єкті, чи це житловий будинок, чи це приватне підприємство, магазин, визначені відповідальні особи, повинні бути визначені. Але пряму відповідальність несе керівник та власник об'єкта. Якщо це житлова квартира чи будинок – це власник, якщо це підприємство – це керівник суб'єкта господарювання. Вони є відповідальними за це. В подальшому за безпосередню роботу генератора вони можуть призначати відповідальних осіб. І не можуть, а навіть повинні. За роботою генератора необхідний постійний нагляд. Угу. Не допускати до роботи сторонніх осіб та дітей відповідно. Чи перевіряє хтось? Ви чи хтось перевіряє дотримання цих вимог? Ну, до компетенції Державної служби надзвичайних ситуацій не внесено таке питання перевірки роботи генератора. Однак при зверненні громадян чи керівників об'єктів на якісь недотримання вимог ми реагуємо шляхом проведення інформаційно-розв'язкової роботи. Ми не притягуємо, не накладаємо жодних санкцій, але проводимо відповідну роботу. Всі звернення, які надходили до нас, були врегульовані шляхом доведення керівнику певних норм, заборон і реагування, усунення. Так що поки що все обходилось без жодних санкцій. Мені доводилось бачити сюжет в новинах про те, що можна встановлювати навіть в багатоповерхівці якісь такі пічки. Це відповідає всім вимогам? Є в нас норми по опаленню вентиляції в Україні, є відповідні ДБН, який передбачає всі ці заборони і обмеження. Відповідно, ну, буржуйки такого в нас поняття немає. Це, ну, тимчасові, скажіть, металеві називається? Печі. Так. Їх допускається встановлювати у разі необхідності в як і в житлових, так і в громадських будівлях до 2 поверхів. Угу. З дотриманням певних вимог. Там, угу. Підлога з негорючого матеріалу, вимоги до димоходу для відводу газів. Що стосується вашого запитання по житлових будинках висотних, так, дійсно, в державних будівельних нормах є така вимога, що допускається каміни безпосередньо, встановлювати на верхніх поверхах житлових будинків
і забезпечувати окремим димоходом. Є норми до його там перерізу висоти. Також там прописано, що допускається і на решті поверхів, коли димохід прокладений окремо від всіх вентиляційних та інших комунікацій. І з дотриманням норм, і з розробленням проєктної документації, а це тяжкий і довгий шлях, тому... Ну, будемо сподіватися, що такими не замерзнемо навіть без цих металевих пічок. І нам важливо, аби ще і було, як приготувати їжу у тих будинках, де залежить оцей процес приготування від наявності електроенергії. В цілому туристичні пальники газові так. Балони, в цілому заборонені їх такі для використання в житлових приміщеннях. Але ж ми розуміємо, що вони будуть використовуватися, тому необхідно дотримуватись певних елементарних вимог. Знову ж таки, купляти продукцію не на стихійних ринках, а в ліцензованих точках продажу. Ці пальники різного роду, різного об'єму газових балонів і так далі. Балони, які періодично можуть заправлятися об'ємом там, від 5, там, від 3 літрів, необхідно заправляти на об'єм не більше 80% від номінального, щоб при потраплянні балону з холодного приміщення в тепле відбувається розширення газу і може бути розгерметизація та вибух. Тому не заправляти балон повністю під зав'язку, а лише на 80% від його загального об'єму. Не допускати до роботи пальників дітей. Суворо забороняється встановлювати балони на електроплити. От відключили електропостачання, електроплита або індукційна плита не працює, люди ставлять на неї газовий балон, електропостачання відновлюється, плита запускається автоматично, були вже випадки, нагрівається балон, вибух. Заборонено категорично. Відповідно, заборонено балони, ну, газобалонні установки, пальники встановлювати в безпосередній близькості до опалювальних приладів або будь-чого, що виділяє тепло. Ну і знову ж таки, берегти ці речі від дітей. Основні застереження ви нам тут озвучили, сказали, що можна, чого категорично не можна. Але якщо раптом сталося, що робити людині, коли вже чи то пожежа, чи така, як ви от по вашій специфіці, надзвичайна ситуація, що робити найперше? Перше – це телефонувати в 101, звичайно, для виклику пожежно-рятувальної служби. Якщо вже сталася пожежа чи вибух, це за наявності первинних засобів пожежогасіння вогнегасників приступити до її ліквідації. Якщо ви бачите, що це вже загрожує вашому життю чи інших людей, не приступати до ліквідації, займатися оповіщенням та евакуацією мешканців будинку чи рідних своїх при прибуттю пожежно-рятувальних підрозділів, надати всю необхідну інформацію, і вже спеціалісти владнають цю ситуацію з пожежею в подальшому.